Це такий же розкішний, як у мами в часи її молодості. Крем-фарба Палет. Стійкий та насичений колір. Дбайливе фарбування. Палет – фарба номер один у Європі. Для насиченого кольорами життя. Палет. Створені з кавових зерен, гранули кави Якобс Монарх, збалансовані смаком молока та цукру. Справжній, насичений смак кави. Якобс. Магія аромоксамиту. Сандора, з тобою кожна мить життя заряджена сонцем. Ти допомагаєш зробити перший крок. Надихаєш дарувати коханим радість. Спонукаєш відкривати нові горизонти. І скільки таких яскравих моментів ще попереду. Сандора, 25 сонячних років разом. Головне – пам'ятати про головне. Головне – пам'ятай про головне – це Трамон-Дарниця. Cool Blondes. Спробуй СЯС. З блонд-пігментами. Проти жовтизни. Система протипошкоджень. СЯС. Волосся, як після салону. Повин важливих та хвилюючих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми ножпа Форте. Вона з подвійною силою діє саме на причину болю – спазм. І ти знову готовий до звершень. Ножпа Форте – рішуча відповідь на спазм. We'll be right back.